Блинчики, 4 я їло, розбили, пиздонули сахаручечку, перемішуємо. Взяли міксер, йобане рот, бистренько перемішали, взяли молочечечка, тоже на глазик пизделинь, менше, чим літерка, мукички раз на глазик, два на глазик, три на глазик, заєбісь, налили олічки, перемішали солічки, пиздик, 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 розмішали ложечкою, пизделинь з бутилочки і по всій сковородочці. Все, дівчатки, готово.